Я ношу однострій та шеврони морської охорони як символ служби батьківщині, а цю сорочку як символ єдиної та незламної нації. Кожен з нас – це частина великої сили, яка бореться за Україну. Та кожна вишиванка – це частинка нашої гідності, нашої вірності рідній землі. Вишиванка – це наш генетичний щит, так само, як і бронежилет. Ми боронимо не лише нашу країну. Ми захищаємо нашу культуру, наші традиції, нашу ідентичність. Вишиванка – це код нашої нації, код нашої перемоги. Сьогодні я одягаю вишиванку, проте щодня, щомиті вона в моїй душі і в моєму серці.